Триває акція «Подаруй світло Харкову». За кошти, зібрані мешканцями Ватутінської міської територіальної громади, придбано 3 генератори для потреб 3 новостворених прийомних сімей Харківщини, в яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Про таке повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Ватутінська міська рада. У відповідь прийомні батьки Красноградського району передали мешканцям громади слова щирої вдячності за благодійну допомогу регіону, який потерпає від російських обстрілів, та надіслали фото прийомних дітей, потреби яких можна буде забезпечувати у період відсутності електроенергії.